39 авіаторів склали присягу у Миколаєві. Макету миколаївських винахідників Dream City – 2 роки. Доброго ранку, в ефірі новини на Я Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. У Миколаєві 39 авіаторів склали присягу на вірність українському народові. Це відбулось в мікрорайоні Левеневців на території факультету підготовки офіцерів запасу Харківського національного університету повітряних сил. На плацу студенти трьох миколаївських вишів, а саме Чорноморського національного університету імені Петра Могили, Аграрного та університету кораблебудування. Навчання тривало протягом 2 років, і завершальним етапом цього навчання були навчальні збори протягом 30 діб. На базі цього факультету наші студенти, наші солдати опановували військову науку, закріплювали свої теоретичні знання, які вони отримали протягом 2 років. Вони практично підготувалися до наступної служби в Збройних силах України і в інших військових формуваннях, і в Державній прикордонній службі, і в Службі безпеки України, і в Державній службі з питань надзвичайних ситуацій, в Національній гвардії України. Після виступу командирів розпочинається присяга. Пане майор, солдатам прошу до складання військової присяги прибув. До складання військової присяги приступити. Слухаю. Я, Оксан Ваніслав Подібович, вступаю на військову службу. Вірочисто присягаю. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Серед майбутніх молодших лейтенантів запасу – Назарій Лучка. Чоловік навчався в аграрному університеті, опанував військову професію, офіцер бойового управління. Розповідає, чому обрав військову кафедру у повітряних силах. Чому я обрав? Тому що мені, як і всім людям, мабуть, хочеться, щоб було чисте небо над країною. І тому наша місія, щоб зробити наше небо набагато чистішим. Чи було складним? Мабуть, було більше складним теоретично, ніж практично. Чому? Тому що на базі нашого факультету вистачає приладів, щоб проводити практику і оздоблювати свою освіту. Підтримати сина прийшов Андрій Лучка. Я розмовляв з його керівниками, з майором, з полковником. В нього є військова харизма. В нього є військова харизма, яка... це його. Курсанти навчалися за спеціальностями – офіцери бойового управління та офіцери штабів. Серед майбутніх молодших лейтенантів є дівчата. Тому що це цікаво, це мені подобається, літаки – це чудово, все, що пов'язане. Я пішла сюди і ні на хвилину не пожалкувала про це. Я вважаю, краще літаків нічого не може бути. Двигун літака – це щось неймовірне. Миколаївські студенти займались на цьому факультеті щосуботи. В цілому курс навчання поділявся на 2 основні напрямки – загальновійськова підготовка і спеціальна підготовка. Загальновійськова спрямована на становлення бійця як офіцера, командира. Спеціальна готує фахівця. По-перше, офіцер бойового управління – це людина, яка безпосередньо не приймає участі в бойових діях, але від її участі дуже багато залежить саме у льотних військах. Тобто це вуха та очі льотчиків. Я вважаю, що це дуже потрібно і є перспективи навіть у гражданському житті. Наприклад, аеропорти, будь-де у цій сфері. От сьогодні вони склали військову присягу, після цього вони будуть поданий в проєкт наказу міністра оборони, і їм буде присвоєно всім військове звання «молодший лейтенант запасу». Олександр Гордієнко, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. Макету міста Dream City виповнилось 2 роки. Що за цей час змінилось та які плани у проєктувальників надалі, дізнавались кореспонденти Суспільного. Залізницею Dream City рухається щойно зібраний потяг. На ньому лялькові пекарі та святковий торт. Один із засновників Dream City, Андрій Шинкаренко, говорить, коли відкривали макет у краєзнавчому музеї, думали, він пробуде там 2 місяці. Але життя вирішило інакше. Тепер містечко доповнюється. В общем-то, это город.
цілому це місто – наше бачення міста Миколаєва, але складеного з різноманітних архітектурних пам'яток Європи. Але тут вже з'являються і миколаївські архітектурні пам'ятки. Водонапірна вежа – це перший об'єкт, робився за дореволюційними кресленнями на 3D-принтері. Якраз вже є альтанка Грейга. Є наші трансформаторні будки, які є в Миколаєві, вже готовий пам'ятник Фалеєву, готовий оптичний телеграф, в розробці вся площа Соборна, Адміралтейський собор, магістрат, міська управа, контора над портом. Богдана Івашішина з родиною у краєзнавчому музеї вперше. Жінка говорить, емоції стримувати важко. Вперше бачу і просто в захваті. Я по-дитячому просто захоплююся, виглядає неймовірно, особливо, що воно настільки реалістично відтворено, з підсвіткою, з потягом, дуже сподобалося, дуже цікаво. Дітям, мені здається, так само надзвичайно подобається, особливо, що є потяг, який рухається, скажімо, для меншого – це, напевно, фантастика. Ми всі дуже-дуже раді. Відвідувачам показують, як Dream City виглядає вночі. Їздять потяги, вмикаються ліхтарі та світло у будиночках. Освітлення в містечку зроблене власноруч, говорить один із засновників Анатолій Смишляєв. На це хобі в мене вже пішло майже 40 років життя. Ми робимо окремі моделі повністю, тобто і рухомий склад, і будівлі. Щось сюди треба вигадати, якісь сценки, які тут розташовані, їх треба вигадати та втілити, і потім поставити сюди. Протягом 2 років засновники Dream City вдосконалюють макет. Зокрема, цифрове керування прийшло на зміну аналоговому. Той ідеал, котрому ми движемося. Той ідеал, до якого ми рухаємося, це ось такий модуль з кількома екранами, на яких буде видно рух локомотивів, паралельний рух кількох десятків локомотивів. Не один локомотив, як у нас зараз рухається, а це має бути паралельно кілька десятків локомотивів. І керування однією людиною, яка просто сидітиме і тут всією цією системою керуватиме. Зараз майданчик займає 12,5 квадратних метрів. За підрахунками засновників, в містечко вкладено близько 1 мільйон гривень. До приєднання до Dream City вже готові нові елементи, які продовжать будівництво. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. Від сьогодні в мікрорайоні Варварівка тимчасово буде припинене газопостачання. Таку інформацію на своєму сайті публікувало підприємство «Миколаївгаз». Відключення пов'язане з виконанням ремонтних робіт газопроводу середнього тиску. Відновлення газопостачання буде поступово виконуватися при наявності доступу працівникам газової служби в житло кожного абонента. Наразі це всі новини випуску. Наступний вмикається вже о 8, тож до зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня» ведучим Артему Албу та Тетяні Макушевій. Тож не перемикайтесь.